Вітаю! З вами програма «Про головне» та я Олена Астрахович. Ми, як завжди, підводимо підсумки останніх 7 днів та обговорюємо їх з гостями в студії. І сьогодні це будуть троє чоловіків, які знають, чого вимагають від влади підприємці, які програми запроваджує міська влада та як по-новому розподіляються повноваження чиновників від влади. Отже, дивитися буде цікаво. Новий закон про штрафи. Кого, де і наскільки будуть карати за відсутність маски? Чого вимагають від влади підприємці? Чим для них може загрожувати введення карантину та касових апаратів? І на що готові 2 мільйони власників ФОПів? Як працює нова міська програма боротьби з наркотиками? Коли і де в Одесі будуть робити безкоштовні тести на COVID-19? І як з цим пов'язана майбутня сесія міськради? Нова територіальна реформа залишила в регіоні тільки 7 районів. Як це впливає на життя громадян і куди зараз відноситься місто Одеса? Вже декілька тижнів поспіль в Україні шаленими темпами зростає кількість хворих на COVID-19. Лікарі фіксують вже майже 15 тисяч випадків на добу. Це та сама межа, про яку місяць тому говорив президент. Саме після неї планували ввести тотальний карантин у всій країні. Але виявилося, що медична система поки що скрипиться, але справляється. І межу відсунули на 20-25 тисяч. Але і вона не за горами. Здається, кістлява рука коронавірусу все сильніше стикається на нашому горлі. Не дивлячись на запроваджений карантин вихідного дня. До речі, президент підписав закон про адміністративну відповідальність за перебування в громадських місцях і транспорті без масок чи респіраторів. Починаючи з 21 листопада, якщо ви в маршрутці чи тролейбусі їдете без маски, ну, готуйте від 170 до 250 гривень штрафу. А оштрафувати поліція може вас прямо на місці без рішення суду. Ось про що кажуть юристи. На сьогоднішній день прийняв закон, яким конкретизовані міста, в яких ношення маски обов'язково. Що ж це за міста? Це міста общественного пользования, можна так сказати. Тобто дома, сооружения, помещения, любое место вне улицы, улица к этому не относится, да, к которым люди имеют общий доступ. То есть это супермаркеты, магазины, церкви, рестораны, кафе, парикмахерские, места организации госслужбы, местного самоуправления, в которые люди приходят на прием, суды, исполнительные службы и так далее, можно перечислять очень долго. То есть это любое здание, сооружение, в которое человек попадает общедоступным способом, не студия закрытого типа. Что касается, ну и также транспорт. Транспорт это, конечно же, включает такси, маршрутные такси, автобусы, троллейбусы, трамваи, самолеты, поезда, метрополитен для тех, кто отправляется в Киев. И на сегодняшний день также расширен круг лиц, которые могут привлекать к ответственности граждан за неношение масок. Если раньше это были только полицейские, то на сегодняшний день это также должностные лица санитарно-эпидемиологической службы, это должностные лица учреждения охраны здоровья, то есть санатории, поликлиники, больницы, главврачи, да, могут составлять протокол на неношение масок. Щодо перспектив лікування від коронавірусу, то не дивлячись на всі заяви фармакомпаній та світових політиків, то вони все ще не зрозумілі. На цьому тижні, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що не рекомендує використовувати антивірусний препарат Ремдесивір для лікування хворих на COVID-19. А в Україну якраз прибула перша партія закуплених МОЗ 28 тисяч флаконів цього препарату. Виходить, гроші пішли на вітер? Де гарантія, що така ж сама ситуація не виникне з вакциною для щеплень, коли її таки зроблять? Ну, про це наступного разу. Взагалі-то ми всі розуміємо, що справа йде до тотального карантину. Напередодні новорічних свят – це дуже сумно. І не тільки тому, що не буде веселих корпоративів, далеких поїздок та різдвяної штовханини в крамницях. А тому, що у багатьох з нас на все це просто не буде грошей. Львівські підприємці в знак протесту проти карантину зняли навіть ролик, на якому наглядно продемонстрували, як їх в прямому сенсі залишили без штанів. Ви вже залишили нас без штанів, але ми не дамо зробити це з тисячами наших людей. –
Важко сьогодні і тим, хто покупає, і тим, хто виробляє та продає. Нагадати про це владі та депутатам Верховної Ради зібралися на цьому тижні представники малого та середнього бізнесу. Під стіни парламенту їх зібрала не тільки перспектива введення локдауну, а також запровадження з нового року касових апаратів для всіх форм підприємців, зокрема так званих ФОПів. Ви, мабуть, бачили у вівторок, як підприємці з різних кутків країни йшли на штурм Ради. Я багатьох з них розумію. Жити в режимі подвійних стандартів дуже важко. Коли одні крадуть мільйони і стають у керма, а інші помиляються на сотню та стають злочинцями. Це, здається, розуміють навіть в Кабміні. Напруга сьогодні стосується, серед іншого, набґрунтовано високих штрафів. Там насправді мільйонні штрафи, які фактично призводять до банкрутства підприємців. А штрафи мають стимулювати відбілювання економіки малого та середнього бізнесу, заявив прем'єр-міністр Шмигаль. А ось що з цього приводу думають самі підприємці, ми запросили розповісти голову Всеукраїнської професійної організації підприємців Бориса Емельдеша. Отже, Борисо, давайте спочатку спробуємо з'ясувати, в якому зараз стані знаходиться малий та середній бізнес Одеси та Одеського регіону. Я розумію, що вже більше, ніж півроку ми в карантині. Тобто то адаптивний карантин, зараз вже йде мова про глобальний локдаун. Що зараз відбувається? Всім весело в очікуванні Нового року. Так, мені здається, що не дуже весело. Да, у нас то такий карантин, то вихідного дня, тепер якогось вхідного дня. Тобто що буде, на самом деле, ми до кінця не розуміємо. Власть веде себе дуже істерично. И мы видим, демонстрирует полное непонимание, что делать. Никакой прогнозируемости для бизнеса, как диверсифицировать свои риски, нет. Единственное, позитивный был момент, когда как раз когда мы митинговали, был принят законопроект, который говорил о том, что власть должна заранее предупреждать бизнес о том, что она собирается делать. Так, это зрозуміло. Як це можливо, якщо ми карантин не знали, що дня, буде майже 15 тисяч? Карантин виходного дня був прийнят когда? На минулого именно тижня, выход, так? Именно в виходного. 14 числа, в суботу, було підписано це розпорядження. А вам було б легше, якщо б ви заздалегідь за декілька тижнів чи днів, ви б знали, що буде такий карантин виходного дня? Это, как вам, то есть вход в такой период, он, естественно, был бы легче, потому что, работает предприятие, например, ресторан, они пострадали больше всего. Так. Были куплены продукты, есть контракты с фермерами, с какими-то хозяйствами, где закупаются под объемы продукция, то есть есть запас продукции, который должен храниться. Тут объявляется, есть закупка под выходные, когда 60% оборота именно на выходные приходится. Идет закупка, и тут объявляется, что карантин выходного дня, приходит полиция, говорит, так, вы закройтесь, иначе мы вас оштрафуем на огромные деньги. Все. А багатьох оштрафували ось минулые выходные? У вас есть такая информация? По Одессе, по-моему, было написано 85 протоколов. 85 протоколів саме до підприємців, які працювали у вихідні. Так, тобто не тільки ресторан, отак, 85 протоколів. Якщо ведуть повний локдаун, до цього йде, я розумію, що якраз напередодні свят, що буде відбуватись з бізнесом? Нічого хорошого з бізнесом не відбувається. Звісно, що в цей період нічого хорошого не чекати. Мало того, це ще в передвір'ї новогодніх праздників, і як ресторанна сфера, як сфера одежди. Тобто всі, багато бізнес, вони розраховували на ці на роботу в період новогодніх праздників. Тому що потім, середина января. Январь, февраль – это абсолютно провальные месяца, и вся торговля, кто в торговле как-то связан, они понимают, что это и есть локдаун. То есть это работа в минус.
Важко, але як тут, як зрозуміти, що краще? Чи сидіти вдома та залишатися здоровими, чи працювати, навражаючи себе на небезпеку? Ну, поки що ми не були в такої ситуації. Я думаю, що, да, звісно, для міра це, не зовсім для міра це ново, тому що, у нас вже були епідемії. Епідемія, да. Але такої масової пандемії. Борисо, давайте зараз поговоримо про те, що відбувалося у вівторок в Києві. Ви мітингували під стінами Верховної Ради, і ми бачили, дуже багато підприємців майже йшли на штурм стін Ради проти введення касових апаратів, починаючи з січня. Це рішення приймалося не сьогодні. Чому саме ви вийшли цього тижня і до чого прийшли наприкінці? Ну, діло в тому, що 17 числа, когда была акция, то, во-первых, мы, это было две акции. Одна, мы меняли локации, мы под кабином, так. Вот, потому что кабин принимал решение о карантине выходного дня. Угу. Потом мы переместились под Верховную Раду. В Верховной Раде как раз осматривался законопроект об отмене карантина выходного дня. Угу. И рассматривался законопроект об отсрочке введения кассовых аппаратов. Так. Вот. Изначально это был законопроект 43.13.Д. Когда был 43.13, его подавал Дмитрий Разумков, это вот вместе с главами фракции, да. То это был законопроект о полной отсрочке, на год. Это, не то решение, которое мы бы хотели бы получить, но... Але воно більш-менш да, вас влаштовувало. Да, но более или менее, то есть это был бы, у нас был бы, во всяком случае, бы задел для того, чтобы можно было бы подготовить какой-то сбалансированный законопроект, который бы вывел бы малый бизнес из-под гнета фискализации. Вот. Но вместо этого в этот законопроект были засунуты нормы другого законопроекта 2645-Д, который полностью нивелировал эту отсрочку. Там ввелось опять понятие рисковой категории. То есть одним вводят, другим не вводят? Да. Якось так, да? Да, там... да. То есть там определили, какой бизнес так, с первого так, числа да. будет фискализирован. И, то есть мы понимаем, что это способ, был порушить проект, протест. И, то есть одним ставят, другим не ставят. Естественно, что предприниматели, которым уже поставят кассовые аппараты, они уже приезжать не будут. И нас на площадях уже будет гораздо меньше. Вот, поэтому... Тобто, якщо їм поставлять касові апарати, вони не будуть проти? Ні, будуть проти. Просто, маємо те, що маємо, тому, так? Да. То есть человек, которому вже поставят і оштрафують, он може не поїхати. Ось. Вот. Мені не зрозуміло. Якщо говорити про фіскалізацію малого бізнесу, про це йде мова давно дуже. Ми всі розуміємо, що потрібно наповнювати бюджет. Потрібно якось лікарювати, лікарям допомагати, платити щось зарплату, пенсіонерам пенсії. Чому ви проти? От чому? Ви ж теж розумієте, ви ж теж живете в цій країні. Що буде відбуватись, якщо будуть касові апарати? От ці каси, коли закони 128 і 129 були прийняті, вот, там в эти два взаимосвязанных законопроекта, закона уже, вот, то там есть такая часть, которая называется тотальная фискализация. Так вот, не было просчитано, какой плюс для бюджета принесет вот эта тотальная фискализация. Угу. Мы написали письмо в Минфин и попросили дать нам расчеты, что мы ожидаем, какой фискальный эффект мы ожидаем от... Сколько додатковых грошей будет на бюджет? Да, за счет введения РРО. Значит, да. Был такой ответ, что мы не ожидаем поступления дополнительных бюджет раз, и такие расчеты мы не проводили. Вот смотри, теперь дальше вопрос. Это 2 миллиона ФОПов. Так. И 2 миллиона, мы вводим законопроект, который касается 2 миллионов контрагентов, плюс еще члены их семей. То есть это, по сути, где-то 10 миллионов человек зависит от принятия этого закона. И мы даже не попытались посчитать, какой плюс или минус принесет этот закон. Как оно повлияет вообще на жизнь этих людей? Это 10 миллионов человек. А вы сами, власне, предприемцы, вы якось прораховывали, как это вплине на родины, на бизнес? Да. Взагалі? Значит, на бизнес это дополнительная нагрузка в 22,5 миллиарда гривен.
вот на бизнес это... Вот этот, за рахунок чего? Что самое это входит в эти? Это просчитывалось 22. Обучение, покупка кассовых аппаратов, обслуживание их, починка их. Вот, то есть 22 миллиарда гривен стоит введение вот этих вот РРО. Это дело, расчеты эти дела Держрегуляторная служба. И на сайте этой организации, этой структуры есть эти расчеты. Это Борисо, официально... президент сказав, що не повинні підприємці купувати апарати. Вони можуть бути в смартфонах. Ну да, ну ви покажіть, скільки людей має смартфони? Ну у нас кожен має смартфон. Майже у всіх підприємців є смартфони, але я не дуже розумію, як чек буде друкуватися саме через смартфон. Ну, от, ну як це буде? Ну перше, смартфон, тот, которым ты, ну, человек пользуется, он не может быть на рабочем месте постоянно, как... Тобто потрібно да, как устройство, смартфон. Как устройство для расчетных операций. Ну, ну, как бы вы же хотите общаться с мамой, с сыном, с кем угодно, да? То есть, а вам продавец скажет ваш, нет, мне нужно операцию делать. Вот, мама вам не дозвонится. Да, смартфон, то есть должен быть отдельный. То есть мы уже видим, что есть затраты, есть. Так. Окей. Вот, это стоимость смартфона, раз. Потом, обучить человека работать с программой нужно? Ну, так. Нужно. Ну, это больше час, принтер... ніж кошти. Ну, программу загрузить, завантажить треба. Программа как бы бесплатная, но, да. Но человека надо обучить работать с ней. Это тоже деньги. Потом, ну, во-первых, это деньги тому, кто обучает. Да, надо заплатить. Потом деньги, человек у тебя находится на работе, а ты его, он в это время не работает, а учится. Это тоже человека часы, которые, за которые ты платишь. Так. Вот. После этого принтер, которым ну, обязан быть, потому что ты не можешь сказать, что я там вам отправлю к вам на ваш смартфон, отправлю вам в электронном виде. А если пришла бабушка, у которой кнопочный телефон, что вы ей скажете? Ну так, вы не продаете ты да. Цю... Скажите, дайте мне свой электронный адрес. Или что? Ну и взагалі мені якось не дуже там залишати десь на базарі свій електронний адрес. Ты должен еще дать свой номер телефона, чтобы тебе чек отправили. Да, то есть ты должен оставлять свои контактные данные там. Да, таке. Кажіть, будь ласка, а ось сам прем'єр-міністр говорив, що підприємців не влаштовує необґрунтовані високі штрафи. Скільки зараз встановлені штрафи за ось порушення, якісь саме при касових там радах? Там різні штрафи, ну от ці закони, що в силу не ввійшли, там немножко є там небольшое пом'якшення, але небольшое. Сейчас 5% от суми пробитого чека, то вот такой штраф. То в пятикратном размере. Если покупают... тобто не 5%, а пятикратном размере. А, ну це може бути дуже-дуже великі суми. Це можуть накладати, якщо що... Понимаете, кассовый аппарат, он самое вот в чем его, ну, как бы не беда, а вот опасность в том, что ты становишься для налоговой как открытой мишенью. То есть все. Все твои обороты видны, то, что ты покупаешь, видно, сколько ты продаешь, видно, и где ты ошибся, видно. Ну, мне кажется, что в цивилизованных странах это норма. Ну давайте станем сначала цивилизованной страной. Ага. У нас 92% налоговой службы, персонала вот по всей Украине, это старый состав. У нас реформа на ДФС не прошла. Там как раз эти кассовые аппараты вводились именно как, ну, как предтеча реформы ДФС и реформы таможни. Тобто це буде перша ланка, да, а далі піде... Эти, вот год прошел, эти действия не были сделаны. Соответственно, тобто реформують тільки підприємці. Мы вот в эту вот нереформированную налоговую мы отдаем 2 миллиона контрагентов, с которыми они что будут делать? Ну, вы кажите, что они будут работать? Они будут приходить и требовать, находить какие-то ошибки, и по надуманному поводу выписывать штрафы, и брать откаты, брать деньги за решение вопросов. То так, как они и делают. Это посилить коррупционную схему, это, які это зараз однозначно, існують. Это однозначно. Эти законы, они усиляют, они кормят, по сути, коррупцию. То есть мы даем вот в тот орган, который мы еще не реформировали,
тем старым налоговикам мы даем возможность еще больше требовать. Борисе, кажіть, будь ласка, а як саме ви бачите ситуацію, як вона повинна розвиватись? Ну, тобто ви ж як громадяни цієї країни, ви теж хочете їздити по гарним дорогам, ви теж хочете лікуватись. Ну, все ж ми розуміємо, але як зробити так, щоб це всіх влаштовувало? От що повинно, на який компроміс з владою ви готові піти зараз? Ну, смотрите, сейчас поиск идет, сейчас речь идет не о поиске компромиссов, а сейчас речь идет о решении, то есть, возможно, то есть о решении того, что делать дальше. Потому что 1 числа будет уже фискализация, и 1 января. Компромисс с нами никто не искал особо. Але мені здається, що саме на цьому тижні вже президент навіть заявив, що вони з прем'єром будуть шукати якийсь вихід з ситуації. Будуть і шукають от різні речі. Ми теж слышали, що нам подставить, прем'єр заявляв, що він подставить бізнесу плечо. Де це плечо, ми до сих пор так і не бачили. Так же само, як і кредити 5-7-9. Я думаю, що то, що не йдуть бізнесу навстречу, то я предполагаю, что это все делается для создания протестного электората для дальнейшей смены власти. Потому что в период локдауна предприниматели доведены до отчаяния. И такие витают настроения в бизнес-среде, среди предпринимателей на рынках, что не дай бог их доведут вот до того, что они пойдут и будет второй настоящий Майдан. Я не могу понять, для чего президенту надо доводить своих граждан до такого. І останнє питання, кажіть, будь ласка, якщо вас не влаштує саме цей законопроект, який буде надан Кабміном, що ви маєте робити далі? От ви знов будете виходити під стіни, ви знов будете мітингувати, організовувати, я не знаю, там автокрім. У нас є наші требування. І ми будемо їх добиватися. Яким, вот саме, яким саме чином? Любим способом. Тобто предприниматели, когда їх лишають заробітку, готові на многое. Може, кому-то це треба, може, хтось це спланував, вот это все. Територіальна виборча комісія на цьому тижні підвела остаточні підсумки голосування на другому турі виборів 15 листопаду. За підрахунком голосів, Геннадій Труханов знову обраний міським головою Одеси. Але явка виборців цього разу була рекордно низькою – всього 25%. Скорик Микола Леонідович – 72 974 голоси виборців. Труханов Геннадій Леонідович – 93 921 голос виборців. Найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав кандидат на посаду міського голови Труханов Геннадій Леонідович. Це третя каденція Геннадія Труханова. Депутати міськради кажуть, плани на майбутнє вже сформовані. Необхідно їх просто виконувати. Пріоритетні направлення определені 6 років назад. Ми будемо придержуватися старому плану розвитку міста Одеси. Ну, а зараз до інших важливих подій. Понад 22,5 кілограм кокаїну, який коштує на чорному ринку більше 4 мільйонів доларів, виявили одеські митники в контейнері з бананами. Вантаж прибув в порт Південний з Еквадору для одного з українських підприємств. Під час сканування контейнера співробітники управління по боротьбі з контрабандою наркотиків і зброї Одеської митниці виявили нетипову щільність у частині механічної секції контейнера, повідомили у відомстві. У ході митного огляду з'ясувалося, що в секції знаходиться 20 обгорнутих плівкою пакетів загальною вагою 22 кілограми 600 грамів. Експрес-тест дав позитивну реакцію на кокаїн. На наркотик також спрацював службовий собака митників на прізвисько «Пірат». На тіньовому ринку вартість вилученого кокаїну склала б 4 мільйона доларів.
Виявлення чергової партії кокаїну – це спільне напрацювання управління по боротьбі з контрабандою наркотиків і зброї Одеської митниці, управління СБУ в Одеській області та прикордонників. За останні три місяці це вже п'ятий факт запобігання одеськими митниками незаконного переміщення наркотичних засобів. Завдяки цьому на тіньовий наркотичний ринок не надійшло 750 кілограмів каптагону і більше 300 кілограмів кокаїну. Так, це вже не перша велика партія наркотиків. Через Одеський регіон та взагалі Україну транзитом сьогодні, як і раніше, йде наркотичний трафік в Європу. І частина цієї зарази залишається в нас. Останній час ви, напевно, помічали на будинках саморобну рекламу постачальників наркотиків, які пропонують сіль, мед та спайси. Люди старшого покоління навіть не здогадуються, що ця реклама пропонує купити власну смерть. Залежність від синтетичних наркотиків настає вже після першого вживання. Якщо людина не звертається за допомогою, чи родичі не починають бити на сполох, життя закінчується вже через кілька місяців. Для того, щоб кожен одесит зміг внести свій вклад у боротьбу з наркобізнесом, у місті створено спеціальний проєкт «Drug Hunters Odessa». Про його реалізацію та інші муніципальні програми ми продовжимо розмову з депутатом міськради, радником міського голови Олегом Брендаком. Нещодавно ви презентували в місті нову програму боротьби з наркотрафіком, з наркотиками, яка, здається, називається «Drug Hunter Odessa». Тобто в переводі це означає боротьба, ні, охотники за… Полювання за наркотиками. Полювання за наркотиками. Кажіть, будь ласка, взагалі давайте почнемо з того, чи є вже якісь повідомлення, надходять чи до вас… Как люди відреагували на цю програму? В перечне проблем, которые волнуют людей, это буквально первые тройки, наряду с материальным состоянием, зарплатами, наркомания, распространение наркотиков. И, к сожалению, это давно уже перестало быть локальным делом каких-то асоциальных элементов или преступников. Это уже сегодня реально социальное зло, в которое вовлечены подростки, молодежь, так, по большинству люди, люди пожилого возраста, чтобы вы понимали, достаточно много людей пожилого и пенсионного возраста, к сожалению, сегодня являются частью этой сетки по распространению. Ага, активно... то есть они распространяют, они на этом зарабатывают? Безусловно. Поэтому, конечно же, бороться с таким злом можно только всем обществом. Тем более, что если преступники берут на вооружение современные технологии, те же телеграм-каналы, интернет и так далее, то, соответственно, и бороться надо тоже с современными методами, аналогично информационными технологиями. Але же, якщо я, вот, мені здається, що боротьба з наркотиками, вона триває вже багато років, але перемогти не вдається. Кажіть, будь ласка, я розумію, що зараз город підключився до цієї боротьби. Раніше поліція закликала, раніше громадські організації закликали закрасити, там щось робити. Яку місію взяв на себе саме місто? Вы абсолютно правы, действительно. Ну, мы никогда не были в стороне от работы правоохранительных органов, но всегда так считалось, что это, ну, это пусть занимается полиция. Ну, взагалі да, не, это не ваше. Все, надо жить в новом обществе. Да. А новое общество, оно пронизано и проблемой в том числе тоже. То есть, если мы говорим, что эта проблема не правоохранительная, это общественная проблема, то заниматься, конечно, должен город в том числе. Тем более, что у нас в городе есть принято, существует, работает программа «Безопасный город». Да. И это стало, станет и уже стало одной из направлений этой программы. Вы знаете, мы постоянно помогаем полиции, СБУ, правоохранительным органам в покупке необходимых оборудования, материалов и так далее для их оперативной работы, в том числе автомобили закупали, вы помните, для работы в городе. Соответственно, сейчас наша задача мобилизовать актив городской, это, собственно говоря, всех жителей через имеющиеся возможности. Вот мы собирали в данном случае на Молдаванке, на Бугаевке, собирали председателей СМД, активистов домов, то есть социально активных граждан, чтобы через них донести эту информацию каждому одесситу. Это, коллеги, это не должно быть проблемой. А вот там, там тетя Маша активистка, вот пусть она этим и занимается. Да, нет, это на самом деле бич, который должен волновать и волнует, мне кажется, каждого, и бороться с этим должен. Как это происходит на практике? Вы запропонували боротьбу через телеграм-канал. Да. Вот, вот что я должна сделать? Открываем телеграм-канал, можно простым поиском «Drug Hunters Odessa». А есть QR-код, который можно, по которому можно скачать, но вот он, собственно говоря, оно можно просто набрать в поисковике и найти телеграм-канал «Drug Hunters Odessa». Если вы зарегистрированы в телеграме, то да.
Зареєструйтесь навмисно, зареєструйтесь. І вже тут видно, на самом деле, дуже просто. Абсолютно анонімно. Якщо ви хочете, ви можете не давати свій телефон, не давати своє ім'я, нічого. Але я пишу туди зі свого телеграму, тобто вже це буде не вони ж не зареєстровані, як правило, телеграм-канали за людьми пакети, я маю це в виду. В будь-якому випадку, це все анонімно. Чоловік не привлекається ні в качестві свідчення, він не захоче цього, ні в качестві свідчення нікуди. Він взагалі не фігурує. Йому достатньо збросити інформацію. Лучше, желательно, конечно, фото и видеосъемку, но это по возможности. Достаточно информации. Можно что... так, можно нарваться на дуже такие неприемности. Не обязательный элемент. Достаточно адрес, место, приметы, в чем одет, что где происходит. Сбрасывайте сюда информацию администратора. Администратор моментально связывается с ближайшей патрульной машиной. И 3-5 минут машина патрульная будет там. Ага. Тобто полиция стежит за тем, что происходит в том телеграм-канале. Администратор есть полиция. Полиция, так. Тобто, так. Если я бачу, що робить закладки, так звані закладки наркотиків, я чи описую його, чи фотографую, збрасую саме цей телеграм-канал, поліція бачить, а місто де? А що робить місто? Да, ми допомагаємо поліції, ми забезпечуємо, от зараз наша задача в тому, щоб ця інформація стала достоянням, кажуть, кожного. Да? Угу. Наша задача, щоб кожен одесит став учасником цієї програми. Тобто ви модеруєте, якщо так можна казати. Чи багато людей вже відгукнулись на вашу ініціативу? Ну, тут я бачу зараз около 841 подписчик. Да? Тобто це за тиждень. І вже тут збрасується інформація, да, от фотографії людей, яких задержали да, з наркотиками, закладчиків і так далі. Тобто я уверен. Вже, вона вже працює. Вона вже, роботи, вже, да, вона вже да, працює, да. Є якісь результати. Окей, але ж кажіть, будь ласка, я розумію, що багатьох одеситів, окрім цієї важливої теми, дуже хвилює, що відбувається вже після виборів. Давайте декілька слів. Я розумію, коли буде сесія, перша сесія нового вже созову депутатського, тому що ви ж повинні присягу прийняти. Да, безусловно. Я рассчитываю, что сессия состоится на следующей неделе, даже, наверное, в первых числах следующей недели. Есть законодательные определенные моменты, связанные с тем, что для того, чтобы объявлена была первая сессия, а ее объявляет городская избирательная комиссия, необходимо, чтобы 2/3 депутатов подали соответствующие заявления и документы. Практически на сегодня эта цифра достигнута. По моей информации, сегодня будут еще несколько заявлений. Даже наверняка все фракции уже подадут заявление, и до понедельника, я думаю, что в понедельник состоится заседание городской комиссии, которое на вторник объявит сессию городского совета. Это будет сессия, конечно, такая стартовая, на которой только будет принята присяга мэром и депутатами городского совета. Но на самом деле мы очень спешим, потому что, вы знаете, к сожалению... Требуешь бюджет принятый место. Да, да, мы идем, входим в зиму с нарастающим ковидом, с пандемией. Мы понимаем, что нас ждут ужесточения карантина, мер, возможно, до самых жестоких мер. Вы знаете, там в Турции и комендантский час и так далее. То есть нам необходимо действительно успеть хотя бы принять бюджет города на следующий год. Угу. Почему необходимо? Потому что основные расходы по ковиду, по борьбе с пандемией, это как раз бюджет следующего года. И необходимо, чтобы мы предусмотрели эти деньги в городском бюджете на следующий год, чтобы мы могли эффективно бороться с этой бедой. Поэтому я думаю, после первой сессии, которая состоится установочной во вторник, буквально несколько дней мы проведем еще одну, проведем исполком уже, создадим исполком, новый исполком. Угу. Этот новый исполком должен по бюджетному контексту тут же рассмотреть проект бюджета и тут же вынести на сессию. То есть у нас такой, знаете, будет установочная сессия, вторая сессия исполком, новый исполком и сразу третья сессия с бюджетом. Нон-стоп такой. Ну так, так, вже дуже багато планів, и ви правы, що ковід всіх трошки так подштовхує. Кажіть, будь ласка, а в якому зараз стані знаходиться саме міська програма здоров'я, в якому стані на це наші лікарні, чи вистачає нам саме цих кисневих балонів в наших лікарнях, які саме от про ковід говорять, про важливу проблему в Україні? Я к вам на ефір прямо совещання у Труханова, у мера, якраз по цьому питанню, тому що вчора була селекторка з прем'єр-міністром, відповідно, сьогодні буде засідання комісії городської ТПЧС. Дійсно, нас чекає дуже непросто. Я нікого не пугаю, але от це, значить, у нас дуже протест распространенные настроения, да, вот,
Ну, на самом деле мы на пороге очень больших проблем, и мы к ним очень серьезно готовимся. Мы действительно разворачиваем, сегодня стал вопрос увеличения количества койко-мест. Мы ищем место вместе с областными властями под разворачивание госпиталей, возможно, даже не одного. Конечно же, мы слышим, что по всей стране проблемы с кислородом. На сегодняшний день, к счастью, в Одессе мы эту проблему решили, мы это думали заранее. У нас уже в трех больницах криоцилиндры в достаточном количестве, и сейчас решается вопрос из первой больницы, то есть мы продолжаем... То у нас немає дефіциту кисневих... в Одессе дефицита этого не существует, и мы на упреждение работаем и в этом направлении, и вы знаете, мы заканчиваем ремонт, мы хотим собственную ПЦР-лабораторию. Так, на базе инфекционной лекарни. Да, и есть определенная, вы знаете, сложность с получением документов разрешительных из Киева, но у нас по оптимистическим прогнозам в течение месяца мы закончим и ремонтные работы, и мы получим соответствующее разрешение в Киеве, в течение месяца мы сможем уже за счет города, это уже очень важно, так, да? Чтобы мы за счет города, за бюджетные деньги могли делать массово тесты, потому что во многом сегодня... То есть безкоштовно для людей? Думаю, для большинства, по крайней мере, льготной категории это будет так. Ну, по крайней мере, там, многодетные, старший возраст, группы риска и так далее, то есть, а возможно и все, потому что это наверняка будет решать уже новый состав городского совета. Если мы заложим достаточно денег в городской бюджет, то, возможно, и в городской ПЦР-лабораторию они будут бесплатно. Коли саме має намір відкрити цю лабораторію, коли вона запрацює? На протяжении месяца мы ожидаем, что мы его получим. До Нового року? Хотелось бы. Видите, тут мяч на стороне Киева. Мы ждем, мы ремонт закончим до конца года, конечно, безусловно. Обладнання лікарі вже є. Как только мы получим соответствующие разрешительные документы из Киева, мы готовы будем открываться. Але ж, кажіть, будь ласка, на ваш погляд, які програми, я розумію, що це буде вирішувати Рада міста, але які програми минулого созиву будуть продовжувати діяти? Тому що я розумію, що в Одесі є дуже багато програм. Програма «Рівність», про інклюзію для інвалідів, програма «Здоров'я», яку вже має намір Україна в Україні запрацьовувати в інших містах. Чи будуть вони продовжені, чи може якісь плани є інші? Ну, має бути якась послідовність і логіка. Раз одесити проголосовали большинством и доверили дважды, причем проголосовали, даже трижды, и за партию «Доверять делам», и за мэра Труханова в первом-втором туре, большинство с программой, а его программа — это же концепция стратегии развития Одессы 2022, да, то есть 2022 года, которая как раз создана на базе вот этих двух десятков программ, по которым мы на протяжении последних 5 лет развивали, в том числе несколько из них образцовые на всю страну, да, та же программа равенства, та же программа здоровья, та же программа модернизации лифтов, то есть это то, зачем к нам приезжают учиться в Одессу. Да? То есть, конечно же, мы это будем продолжать. Одесситы за это проголосовали, мы не имеем права это не продолжать. Мы будем это продолжать, будем, конечно же, основной акцент делать сегодня на программу здоровья. Это приоритет. Ну так, в умовах карантину это зрозуміло такое. Да, именно. COVID, продолжение ремонта в больницах, оборудование, особенно оборудование, касающееся лечения COVID, это безусловно. Поэтому мы вот ожидаем, что новый совет не будет играть в эту политику, знаете, вот особенно после выборов. Мы сделали предложение всем, и городской голова, давайте выходить из избирательного процесса. Прекращаем быть кандидатами, прекращаем быть там политиками. Начинаем все работать для места, для людей. Закатали рукава и начинаем работать. Ну что ж, как это само будет відбуватись, мы подивимося и побачимо уже дуже скоро. Влітку цього року в Україні офіційно завершилась територіальна реформа. Частина районів зникла з мапи країни, а на їх місці з'явилися нові. Але для багатьох з нас тонкощі цих змін не зрозумілі. Ось хто з вас, наприклад, знає, що таке новий Одеський район, що до нього входить і хто їм керує. Ну, чомусь мені здається, що ніхто не знає. Але за депутатів в райраду цього району ви вже проголосували 25 жовтня. Щоб зрозуміти, як саме після реформи проходить розподіл території та влади в регіоні, ми запросили до нашої студії професора Академії управління при президенті України Сергія Саханенко. От що зараз відбувається в нашому регіоні? Скільки взагалі в нас зараз є територіальних одиниць? Тому що, я розумію, в нас було 26, якщо я не помиляюсь, районів області, а зараз їх, якщо я не помиляюсь, 7. От що відбулося? Ну, давайте так, коротенько. Давай.
Значит, до начала реформирования, до начала всех этих процессов, которые получили... Получили широкое название «Политика децентрализации», в Одесской области было 490 территориальных громад, 26 районов, и к ним еще прибавлялись там 7 городов областного значения, так это называлось. В результате добровольное объединение территориальных громад, в результате принятия решения Кабинета министров Украины в июне по поводу территориальных громад, а в июле по поводу районов, у нас сейчас в Одесской области 7 районов, в которые, в свою очередь, входит 91 территориальная громада. Тобто кількість їх скоротилась в рази, можна казати, так? Радикально сократилась їх чисельність. Можна, якщо стара в середньому територіальна громада в Одеській області насчитувала, наприклад, 1500 чоловік, то зараз середня територіальна громада, звісно, є розхождення великі, Одеса ведь теж територіальна громада, так середня територіальна громада зараз, на сьогоднішній момент, в Одеській області десь порядка 25 тисяч чоловік. Якщо раніше... Тобто збільшили кількість дуже так. Якщо раніше у нас одна громада была порядка 50 квадратных километров, то сейчас средняя территориальная громада 400 квадратных километров. Это сопоставимо с бывшим даже районом. А районы сейчас у нас фактически ранее были около 1000 квадратных километров, с численностью населения порядка 30-40 тысяч человек. Сейчас районы у нас в среднем 200 тысяч человек, а площадь их до 7 тысяч квадратных километров. Ну, как такая невеличкая европейская держава, каждый район. Но скажите, пожалуйста, а Одесса сейчас относится до чого? Раніше ми були містом обласного значення. Ми були городом обласного значення. Так. Плюс к этому ми були городом обласним центром. Так, а зараз? З формальної точки зрения ми були ще регіональним центром обслуживания несколько сопредельних областей по власті, не по некоторым структурам. Сейчас ми остались городом областным центром, мы остались и региональным центром, но с точки зрения территориальной мы сейчас, как Одесса, входит в Одесский район. В этом смысле город Одесса приобрел, конечно, некоторое новое качество, став трансформирующимся. Райцентром. Он стал и районным центром, так, и он стал еще частью района Одесска. В этом смысле он стал городом районного значения. Тобто мы, как Вилково, как Котовск, мы в данном выпадку мы равны. Ну, если исходить из представления, что есть некая иерархия городов, вот так, и города со специальным статусом, город-миллионник, города там областного значения, города районного значения, то, конечно, в этом смысле как бы Одесса утратила такой свой статус. Однако сейчас, с юридической точки зрения, по функциям, которые реализуют ну, уже не города, а громады, как правило, с центрами в городах, они юридически не отличаются. Одинаковые функции на себе несет и Тузловская какая-нибудь сельская территориальная громада, и Одесская городская, хотя с численностью... Але вплив цих громад, ну, дуже різний, мені так здається. Тобто, Одесса, кому вона підпорядкована? Системе местного самоуправления никто никому не подчинен. Это на самом деле независимо, на каких уровнях расположены органы местного самоуправления, это не вертикаль, это горизонталь. Тобто, в Одесском районе Одесска районная рада не может принять якесь решение, яке змусить Одессу виконувати еще что она не хочет. Одесский районный совет образованный сейчас, он должен первую сессию ведь провести так, для так. начала. Це буде перший вновь образований район і вновь образований орган. І він може прийняти якісь питання в рамках своєї компетенції, звісно ж, які можуть затрагувати інтереси Одеської міської територіальної громади також. Однак, немає компетенції у районного совєта фактично. Тобто вони в законі ще не прописані? Ну, вони як би в законі місцем прописана компетенція районного совєта. Але в силу того, що старі районні совєти фактично все свои объекты собственности передали в объединенные территориальные громады, так. И функционал тоже фактически ушел в объединенные территориальные громады. И новообразованный район совет, я так понимаю, будут мучительно искать, где бы им приложить свою кипучую энергию, потому что избрались депутаты, они как правило, в первый год хотят чем-то заниматься. Как пятая нога, так, да, у этого коника. Не секрет, что год назад активно остался вопрос о том, необходимы ли вообще районные советы в нынешней конструкции. Но в силу того, что Конституция не обозначена, пришлось их избирать.
И вот их избрали фактически без функции, без бюджетного наполнения не предусмотрено. И это будет, ну, на сегодняшний момент, может быть, там что-то изменится, если, например, областное звено поделится чем-то с районным звеном. Ну, или городское звено так поделится с районным звеном, сложно представить. Якось повноваженнями, да, чи грошима. Це взагалі не уявляю. Але, Сергію, нас зараз дивляться телеглядачі і слухають, думають, ну, добре, а що мені з того? Що мені з того, що було 26 районів, зараз 7 районів? Чи полегшить це моє власне життя? Ну, якщо ми говоримо жителі міста Одеси, для них нічого, взагалі, нічого не поміняється. Тому що функціонал територіальної громади Одеської міської, який був, він таким же самим і залишається. Так. А якщо до регіону, якщо до жителів там, Таїровської, Ліманської, чи Котовської, чи Ізмаїльської громади? Їм несколько складніше. Да, практично всі ті функції, які раніше на собі несло районне звіно в лице райсовета, райадміністрації, вони перетекли к територіальним громадам зараз. Так, в этом смысле приблизилось. До людей. Но государственные органы, как правило, привязываются к районному делению, и в новое районное звено будут, по большому счету, рано или поздно вбиты территориальные органы министерств, например, полиция национальная, да, или суд, или прокуратура, или Держспоживслужба и так далее. Таких звеньев штук 20 есть, и они оказывают... Военкомат тот же самый. И вот в некоторых случаях жителям территориальных громад, которые ранее ездили в свой районный центр за определенной услугой, в орган государственной власти, ну, здесь придется иногда до 120 километров ехать. Ага, тобто це не приблизило послуги держави? Части местного самоуправления... Все приблизилось. Ну, а в части государственной власти оно где-то отдалилось. Сергій, але кажіть мені, будь ласка, ви читаєте лекції в Академії управління при президенті України, але, наскільки мені відомо, саме на цьому тижні чи декілька тижнів тому президент підписав указ, яким, ну, чи розформировував, чи якось підпорядковує цю академію іншим Міністерству освіти. Що, як це вплине? Тому що ось про ці державні органи, про які ви говорите, саме для них ви готуєте кадри. Саме для них ви готуєте чиновників, з якими будуть спілкуватись мешканці Одеси, Ізмаїла, Котовська та інших міст. Ну, я навіть більше скажу, що громада та ж сама може бути вполне самодостатньою по фінансовим ресурсам, по матеріальним ресурсам. Но оно зачастую не самодостаточно с точки зрения кадров. Основная проблема сейчас на уровне вот новых образованных территориальных громад, я бы сказал, и она сейчас возникнет на уровне районов, где должны сформироваться новые районсоветы, их исполнительные аппараты и райадминистрации в том числе, это будет проблема кадров. И вот наша система Национальной академии государственного управления, которая включает в себя центральный офис киевский, 5 региональных институтов, в том числе одесские, собственно говоря, и призваны для того, чтобы готовить качественные управленческие кадры, в первую очередь, ну, не для органов местного самоуправления и регионального управления. И мы кого самого готовите? Мы готовим чиновников. Чиновники. Ну, я могу сказать, что одесский городской голова, действующий, заканчивал нашу академию. Некоторые народные депутаты ныне, так сказать, ты же закончили ваш курс, учатся так, да? У нас. Ещё навчаются. Учатся у нас руководители территориальных громад, их заместители. Большинство руководителей территориальных органов министерств так или иначе проходят через нашу систему. Через вашу школу. Через нашу школу. Я объясню, почему. Потому что, конечно, теоретически говоря, они все имеют образование, базовое свое образование. Кто-то экономист, кто-то юрист, кто-то учитель географии и так далее. Но избравшись, либо будучи назначенным в орган власти, они чувствуют, что не обладают достаточными компетенциями в сфере управления. Да, это взагалі інша діяльність, мені здається. Абсолютно, потому что управление – это что? Планирование, организация. Мотивация, контроль, при всем уважении к юридическим вузам, там, может быть, замечательно учат административному праву, но мотивации не учат.
И в как спланировать не учат. Это навыки, управленческие, управленческие навыки. Вот наша система с 95 года, существующая в нынешнем формате, она как бы и это ее миссия. Это ее миссия. И она, наша система достаточно уникальна. Але, Сергію, поясніть мені, будь ласка, все ж таки, звідки взялася інформація, що президент ну, то лі розформував вашу академію, то лі її передав кудись. От що відбувається? Ну, дві тижні назад президент України підписав указ об оптимізації системи управління об'єктами государственной форми собственности, находящимися в ведении Офіса президента, в соответствии с которым нашу систему, систему национальной академии государственного управления при президенте України, была передана в ведение Министерства образования Украины. То есть раньше мы были при президенте, как вуз с, скажем так, особыми условиями обучения. Так. А теперь мы становимся, переходим в ведение Министерства образования Украины, и Министерство образования Украины уже фактически заявило, тем более и президент об этом сказал, что скорее центральный наш офис уйдет как институт, либо факультет, может быть вообще растворится в Киевский национальный университет, а региональные институты, в силу того, что у университетов классических в областных центрах не может быть сейчас по закону филиалов, но они, скорее всего, должны найти свое место в существующей университетской системе. То есть вы стаете филиалом, не филиалом, а факультетом якийсь? Пока это не очевидно. Ага. Пока идет некий процесс поиска наиболее оптимального варианта. В любом случае президент хочет по разным причинам, возможно, ну, избавиться, не побоюсь этого слова, от нашей структуры. Если мы говорим о системности, о связи между теорией и практикой, об уровне подготовки. Ну, я могу сказать, что только у нас в ВУЗе есть доктора наук по государственному управлению. В других ВУЗах их просто нет. 90% кандидатов наук по госуправлению – это в нашем ВУЗе. Ну, наверное, вы удивитесь, что, сейчас я скажу такой важный момент, что доктора наук, других наук и кандидаты наук тоже у нас учатся на магистерских программах. В год у нас порядка 15 кандидатов наук, 20 кандидатов наук. Учиться на магістратурі. І доктора наук теж, от в цьому році двоє. Сергію, кажіть, будь ласка, а якщо вони перейдуть до інших вузів, може це посилює якось, ну, чому це плохо? Тому що мені взагалі не зрозуміло, як людині сторонні, ну, що зміниться? Що зміниться саме для підготовки кадрів? Такий примір. І такі мисли теж в своє время, слава Богу, не реалізовані були, але ходили. Ну, давайте тогда в этих вузах обычных, университетских, да, готовить офицеров. Почему бы нет? Они же могут подготовить качественные офицерские кадры, теоретически говоря. Зачем нам Академии сухопутных войск в Одессе? Ну, если танкистов будут готовить в университете... В институте сельскохозяйственном там же трактористов готовят? Ну, значит, они теоретически говоря, танкисты могут подготовить. Так, если это логика руководствоваться, то тогда получается, что действительно... Если систему адаптувати и таким самым чином якось бюджетные гроши экономить, то це не досить, не зовсім доречно. Это экономить на копейках. Вся наша система, смешно сказать, государственному бюджету обходится в сумму, ну, сопоставимую, значит, с поездками президента в иные страны, скажем так. Уважая своего работодателя, хотим сохранить эту систему, понимая его определенные, ее определенные проблемы, но в каком качестве? Например, мы могли бы быть как система при кабинете министра Украины, что во многих странах и наблюдается, например. Так, и тогда мы сохраняем свой статус специальный, как вуз со специальными условиями подготовки. Кстати говоря, указ президента был принят, а в законе про государственную службу очерчен вуз при президенте Украины. Должно быть наоборот. Сначала изменяем закон, так, а потом изменяем статус вуза. А то у нас говорить получилось... про якість саме державних чиновників, які, може, не дуже гарно вчилися.
«Сіра зона» – так називається серіал, зйомки якого почала Незалежна асоціація медіа, що об'єднує впливові і рейтингові регіональні телеканали України. В основі сюжету – проблема ментального протистояння Сходу і Заходу України, кажуть творці фільму. Телерадіокомпанія «Град» є членом Незалежної асоціації медіа з дня її заснування, а директор «Граду» Анатолій Балінов очолює її правління. Режисер-постановник восьмисерійного фільму «Сіра зона» Ганна Гресь. Сценарій стрічки написала відома в українському телевізійному світі продюсер Оксана Панасівська. Зйомки почалися на початку жовтня. Цей серіал покликаний допомогти знайти точки дотику між людьми, що проживають у різних регіонах України, кажуть творці фільму. Мені розповідали дуже багато живих, реальних історій. Вони якраз надихнули про життя і про буття на сході України. І вони якраз надихнули на оцю ідею сценарію, коли лікар зі Львова один їде в село, яке на сході України, яке налаштоване проти нього. І в нього тиждень на те, щоб якраз знайти спільну мову. Герої фільму – чоловік-лікар зі Львова та жінка, яка проживає на сході країни, в так званій «сірій зоні». Туди і відправляється львів'янин. Зараз знімальний процес триває. Перший показ серіалу відбудеться в ефірах регіональних телеканалів у січні 2021 року. Особливо перший сезон спочатку показується на регіональних каналах, після того виходить на великі національні канали і виникають величезні і історичні проекти, які ми всі знаємо. І ми думаємо, що в Україні саме ця практика, вона теж приживеться. І наш серіал буде таким піонером, який цю практику покаже українському ринку. Ще одна особливість серіалу в тому, що куратором сценарію став Адам Сігел, продюсер і сценарист з Лос-Анджелеса з 20-річним досвідом у створенні оригінального контенту для телебачення. 8 серій фільму «Сіра зона» – це історія про те, як люди з різних регіонів країни налагоджують відносини і вчаться розуміти один одного. Отаким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюся з вами до наступної неділі. З вами була Олена Страхович. Бережіть себе і носіть маски.